Заборона джейпінгу на законодавчому рівні. Верховна Рада України 20 червня цьогоріч прийняла за основу проєкт закону про внесення змін до закону про природно-заповідний фонд України щодо забезпечення збереження територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Основна мета проєкту – це, якби, зокрема, обмеження і джейпінгу, тобто руху різних механічних транспортних засобів по території природно-заповідного фонду. Тобто встановлюється заборона, така загальна, з певними винятками. Органи державної влади, їхні посадові особи, для перевірки можуть проводити. Так само це стосується, наприклад, окремих посадових осіб, які безпосередньо контролюють природно-заповідний фонд. Також передбачено винятки для землевласників, землекористувачів на їхніх земельних ділянках. Передбачені винятки і для місцевих жителів, каже Роман Олійник. Однак ця норма звучить так, що місцеві жителі можуть вільно використовувати ці транспортні засоби лише в межах господарських зон. А господарські зони – це якби така якби територія, по-перше, населених пунктів, плюс це території, де якась господарська діяльність здійснюється на території природно-заповідних тих зон. І, відповідно, в межах цих територій якби місцеві жителі будуть мати можливість якісь дозволи на даний час не передбачені. Новий закон у такому вигляді, який взяли за основу, не може бути прийнятий, переконаний юрист. Аргументує, деякі норми суперечать одна одній і також багато зауважень до нього, тому потребує доопрацювання. Одне з основних зауважень, і на мій погляд дуже важливе з юридичної точки зору, що цей проект не пропонує посилення відповідальності. Тобто це означає, що зараз фактично передбачено заборона, але вона, по-перше, трошки суперечить вже існуючим нормам, які вже передбачають заборону в деяких природно-заповідних зонах взагалі руху цих транспортних засобів, не посилюється відповідальність, а зараз відповідальність, щоб ви розуміли, на даний час це максимум на фізичну особу до 400 з копійками гривень. Тобто це означає, що те, що черговий раз в законі проведуть норму про заборону руху, але при цьому не посилять відповідальність, результату не дасть. На посилення відповідальності за подібні правопорушення звертає увагу у своїх висновках щодо нового закону і Комітет Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування. Роман Олійник каже, під час підготовки законопроєкту вивчали міжнародний досвід. Так, в Ісландії джипінг у заповідних зонах заборонений. За порушення штраф 4,5 тисячі доларів. А у США джипінгувати можна, але потрібно стати в чергу, аби отримати дозвіл на поїздку визначеними шляхами. Цим законопроєктом, до речі, передбачено для рух по туристичним шляхам. Але там мають бути проекти передбачені. Тобто, я так розумію, ідея законодавців, щоб в подальшому були якісь, якщо вже й буде прийнятий закон, що будуть якісь проекти якихось таких туристичних шляхів, по яким рухатися можна буде і навіть, можливо, і транспортними засобами. Тобто, вони, розробляючи цей проект, посилалися на досвід інших країн, де дуже великі штрафи. Без запровадження штрафів, як на мене, цей законопроект безсмислений. Там є загальна заборона руху, якісь туристичні маршрути, але, як на мене, там без якогось додаткового регулювання в такому вигляді, якщо це прийнято, це призведе до ще більших непорозумінь. Але, як на мене, це взагалі ситуацію не поміняє без відповідальності абсолютно. Крім того, чимало питань із приводу проїзду. У проєкті закону зазначено, що рух транспортних засобів дозволений лише на дорогах загального користування у межах населених пунктів і на автомобільних дорогах приватних територій. Получається, що якщо ви рухаєтеся по дорозі, по дорогам, якщо там якесь промислове підприємство на його території, тут проблеми не буде. Тобто йде мова, коли ви виїжджаєте кудись за межі цих офіційних транспортних шляхів. Ілісові дороги тут мається на увазі? Якщо так, вона в загальному говорить про дороги. Чесно кажучи, який буде остаточний проект, не дуже зрозуміло. Якщо вони взагалі про всім дорогам, то тут буде виникати питання, чи є ця дорога взагалі офіційною, тому що дорога лісова, вона може бути сформована штучно, без ніхто її на облік не брати, її просто проклали і проклали. Да? І, відповідно, офіційно її немає, формально, якщо ти по цій дорозі будеш їхати, ти будеш порушником. Але розбиратися, чи є офіційна дорога, чи нема, можливо, буде складно. З точки зору екології, закон потрібний, аби врегулювати питання збереження довкілля, кажуть фахівці Державної екологічної інспекції краю. Адже внаслідок джипінгу порушується рослинний та ґрунтовий покрив, знищуються рідкісні червонокнижні види рослин і забруднюється повітря. На часі, воно давно назрівало, тут питання взагалі нема, тому що
У нас є проблема навіть по Закарпатті, якщо взяти саме в тому, яку шкоду наносить природозаповідним територіям джипінг. Якщо треба піднятися на високогір'я, побачити, що який вплив має негативний це явище. Проблема, що навіть при старому законодавстві у нас дуже низькі були санкції по таким порушенням. Тобто, що ви розуміли, 153 гривні початково розмір штрафу, від 153 до 407 гривень. Тобто це для людини, яка купила цей автомобіль, мізер, і вони якби зрозуміли, що для них це не є якоюсь проблемою. Тобто, в першу чергу, потрібно би підняти розміри адміністративних стягнень. 4,5 тисячі гривень – загальна сума стягнень за порушення, зафіксовані працівниками Державної екологічної інспекції по всій Україні за 2023 рік, констатує Владислав Каменца. Щодо Закарпаття – 0 випадків. Фіксувати такі факти має Державна служба охорони природно-заповідних установ. Тобто не тільки штрафи мізерні, а й сам механізм притягнення до відповідальності потребує вдосконалення та контролю. В загальному доступі люди виставляють відео по там Воловечна, Міжгірщина, найбільше якби ці ділянки, там дійсно це явище існує. Люди заробляють місцеве населення на цьому гроші, тобто вивозять туристів. Ну, якби. Чи не вдариться і по рівню життя того бідного сільського населення цей закон? Розумієте, питання в тому, що це не може відбуватися так безконтрольно, як воно відбувається на даний момент. Тобто законодавець вирішив це якби чіткі рамки поставити, і це дуже позитивно, тобто воно має мати результат. Що стосується місцевих жителів, власників транспортних засобів, у тому числі джипів, пояснює, що хвилюватися не варто. На місцевих мешканців, тобто місцевим мешканцям дозволений проїзд, власникам території, там, які мають приватні ділянки, також якби дозволено проїзд. Туристи мають право по встановлених маршрутах, погоджених, пересуватися по цих ділянках. Тобто це не зовсім виключає повністю якби знаходження, пересування по цим ділянкам, а чітко по визначеним маршрутам в супроводі працівників Служби державної охорони природно-заповідного фонду це допускається. Людина має звернутися до адміністрації природно-заповідної установи, і Державна служба охорони природно-заповідного фонду, вона ці всі питання погоджує. Якщо є можливість, якщо дозволяють якби сам порядок використання території цих, то чому ні? Тобто це в цьому плані воно буде, тут змін не буде особливих. З майже 600 тисяч гектарів земель лісового фонду краю, майже 200 тисяч – площі 4 національних парків на території Закарпаття. Це Синевір, Зачарований край, Ужанський, Карпатський біосферний заповідник. Частина з них у підпорядкуванні Міністерства захисту довкілля, решта – державного підприємства «Ліси України». Лісова охорона філій, відповідно, Карпатського лісового офісу, як і працівники установ природно-заповідного фонду, мають повноваження, тобто контролю за відповідними ділянками лісового фонду. Лісовий фонд Карпатського лісового офісу також включає об'єкти природно-заповідного фонду, які, ну, тобто без вилучення, мають статус природно-заповідного фонду. Тобто ми теж можемо, так би мовити, притягати до адміністративної відповідальності в разі, тобто прийняття цього закону і в разі виявлення тих чи інших порушень щодо джипінгу на землях природно-заповідного фонду. Варто врахувати, для туристичного Закарпаття джипінг-тури – популярні види розваг в горах. І для місцевих жителів це можливість самозайнятості та утримання своїх родин, а для громад – джерело надходжень. Питання, тобто джиперів, там, пересування їх в горах, на об'єктах, тобто включаючи території об'єктів природно-заповідного фонду і не тільки, воно законодавчо майже зовсім не врегульовано. Це, в принципі, загалом є негативне явище. Тому якщо говорити про статус, про законність,
такого активного відпочинку там на джипах, на мотоциклах, є лісові дороги, є дороги загального користування, по яких, в принципі, можна рухатися, хоча є деякі обмеження, тобто є пожежонебезпечний період, є рішення Ради оборони області, яким забороняється той чи інший період, тобто перебувати і відвідувати лісові масиви з метою уникнення там лісових пожеж. Тому ми маємо військовий стан, тому тих чи інших розпоряджень чи нормативних документів необхідно дотримуватися. Усі питання джипінгу зводяться до врегулювання на законодавчому рівні питань, де можна їздити, а де ні, а також посилення відповідальності за порушення норм закону. Насправді у нас і був заборонений джипінг, так як того, що там було окремо виділено, що саме заборонено в природно-заповідних зонах, а саме в наших національних парках. Зараз мета цього законопроекту збільшити штрафні санкції. Тобто відповідальність за невиконання законодавства, так, і суворіші заборони. Тобто чітко буде перелік, що саме можна, що саме не можна в заповідній зоні. Якщо це дорога місцевого значення і загального значення, вона проходить по національному парку, то це можливо. Якщо це якісь заборонені міста, які будуть чітко визначені, наприклад, Бербенеску і проїзд джипінгу, так, по озеру, то це буде чітко заборонено. Крім того, внесли, хочуть внести зміни до Кодексу про адміністративні правопорушення, де буде збільшено адмінштраф майже в 50 разів. Зауважень чимало, закон, що взяли за основу, однозначно потребує доопрацювання, кажуть фахівці. Чи буде це найближчим часом, адже наразі війна в країні і є нагальніші питання, чи згодом, проте і українцям варто бути свідомими, берегти природу рідної землі.